коли мені зателефонували і запросили на стіл про нову журналістів, в цей час я тримала пензлик і малювала полікарні двері в стінки. Як сказав мій знайомий, краще забруднювати руки в фарбу, ніж в журналістику. Я не знаю, можливо, це якесь вікове розчарування або неправильний вибір, зроблений в 16-17 років. Ну, з часом пройде. Так, думаєте. Але я розчарована з тим, що відбувається в українській журналістиці. Можливо, це так само досвід того телеканалу, на якому я працювала до цього телеканалу. Тому що те, що, от знову ж таки пропозиція, те, що я хотіла робити, те, що мені хотілося донести до глядача, добре, світле, вічне і так далі, це казали, мені інтересно, уйди зі своїм українським, надоєла. Або просто казали, да-да-да, ділай. А потім приходили за 5 хвилин до ефіру, казали, ми це знімаємо з ефіру. І так продовжувалося 3 роки. Раз в рік я писала заяву, і потім мені просто набридло, тому що, по-перше, коло журналістів, які ще зі мною могли приходити і казати, давайте ми цей матеріал все-таки поставимо в ефір, давайте він буде, так було з кількома матеріалами. Це ж коло журналістів так само звужилося. Всі журналісти думають, які мали свою позицію, які могли її відстоювати, вони просто втікають. І втікають на, як це не печально, як сказав мій колишній шеф-редактор, всі думають, що журналісти зараз уходять в розвлекательне шоу. Вони просто стомилися постійно доказувати свою позицію. І перестають думати. Ні, вони перестають думати, вони просто відпочивають мозком, нервами, нервовою системою, тому що весь час журналіст стояти і боротися, коли він там їх 5 в редакції 20, ну це якісь такі Дон Кіхоти, які борються і борються з цими млинами. А млин, ну там кожні 3 роки міняється керівництво, міняє власник, лишається, йому щось не сподобалося, не та політика, він міняє керівництво. Керівництво проводить своїх якихось журналістів, воно ділиться в журналістський табір, от поляризується, ну тобто немає якоїсь згуртованості, немає давайте спільно станемо там, докажемо власникові, чи шеф-редакторові, чи редакторові, чи якомусь там дядьку, який приїхав з Москви, який консультант і ходить і наглядає, заглядає у верстку новин, що у вас там є, тому що це суперечить правилам, які там продиктовані з Москви. Немає цієї якоїсь згуртованості, ну, чого боротися, ну, не маєш сили просто боротися. Попускаєш руки і йдеш. Зі мною зараз ще кілька журналістів, біде, я знаю, це думаю, чи хороші журналісти. Неважливо, вони там, вони зі Львова, чи з Західної України, чи Східної України, є хлопець якийсь з Росії, але в нього є своя позиція. І він зараз буде йти так само в розважальну журналістику, тому що він просто втомився. Дякую.